На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні в новинах ви побачите. Незаконні вирубки лісу на території Ворохтянського лісового господарства виявили міліціонери та прокуратура. Коломийська податкова нагадує про подання платниками податків податкової звітності за другий квартал та перше півріччя 2013 року. Еклезіаст у Коломиї стартував проект, присвячений заробітчанству. Обласна молодіжна патріотична науково-пізнавальна програма «Чорний ліс» відзначила своє 20-річчя. Підійшов до завершення відпочинок у дитячому оздоровчому таборі в Дорі. Страйкбольний фестиваль «Кубок Буковелю» відбувся на Прикарпатті. Сьогодні вранці до Івано-Франківської обласної інфекційної лікарні госпіталізовано 33 особи з харчовим отруєнням. Серед постраждалих є двоє неповнолітніх дітей. Попередньо встановлено, що всі потерпілі перебували на святкуванні весілля в одному з ресторанів міста Тлумача. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 стаття 325 Кримінального кодексу України – порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Незаконні вирубки лісу на території Ворохтянського лісового господарства виявили міліціонери та прокуратура. Встановлено, що на території лісгоспу незаконно знищено майже 700 дерев. Сума збитків – 1,5 мільйона гривень. Працівниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю отримано оперативну інформацію щодо розкрадання лісу-кругляка на території державного підприємства Ворохтянське лісове господарство. Після цього були залучені спеціалісти з Державної екологічної інспекції Івано-Франківської області, а також слідчі прокуратури Івано-Франківської з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері. Виїздом на місце події встановлено порубку, незаконну порубку дерев, а саме ялини звичайної, на території ДП Державного підприємства Ворохтянське лісове господарство, а саме Озернянське та Полянинське лісництво. За результатами проведеної перевірки Державного підприємства Ворохтянське лісове господарство встановлено незаконну порубку ялини звичайної на території Озернянського та Полянинського лісництва, чим завдано державі збитки на загальну суму 1 миллион 435 тисяч 181 гривня. За даним фактом Івано-Франківською міжрайонною прокуратурою з наглядом за додержанням законів у природоохоронній сфері 30.07.2013 року внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 364 та частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. На Прикарпатті напали на пожежників. 4 серпня невідомі напали на командира Державної пожежно-рятувальної частини під час виконання ним своїх службових обов'язків. Рятувальники прибули на гасіння пожежі, що виникла на закинутих приміщеннях шахти «Новий Голинь». Зломисники почали кидати в пожежну машину каміння та нанесли рятувальникові кілька ударів палицею з цвяхами. Внаслідок цього пожежник дістав рвану рану руки. Двох із нападників правоохоронці вже затримали. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження, триває досудове розслідування. А Коломийська об'єднана державна податкова інспекція нагадує про подання платниками податків податкової звітності за другий квартал та перше півріччя 2013 року. Термін подання закінчується 9 серпня. За неподання або несвоєчасне подання податкової звітності передбачена відповідальність – штраф. Фізичні особи-підприємці, які перейшли зі спрощеної системи оподаткування на загальну, подають декларацію за результатами звітного кварталу, в якому розпочали таку діяльність або відбувся перехід на загальну систему оподаткування. Підприємці, які подають декларацію вперше, зобов'язані зазначити у ній інформацію про майновий стан та доходи станом на дату державної реєстрації. Квартальну звітність подають і платники єдиного податку 3, 4, 5 та 6 груп. Спрощенці 1 та 2 груп подаватимуть звітність за результатами року. За другий квартал цього року та в окремих випадках за перше півріччя звітують платники ресурсних та місцевих платежів, тобто ті, що сплачують екологічний податок, збір за спеціальне використання води та за місця для паркування транспортних засобів і туристичний збір. Щокварталу також варто подавати податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь платників податку, і сум утриманого з них податку за формою номер 1ДФ.
Декларації подаються протягом 40 календарних днів, які настають за останнім календарним днем звітного кварталу. Платник повинен самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначено у такій декларації, протягом 10 календарних днів, які настають за останнім днем граничного терміну. Граничний термін сплати – 19 серпня 2013 року. Платники податку на прибуток декларації з цього податку за квартал не подають. Вони звітуватимуть за результатами податкового року, тобто один раз за рік. У випадку, якщо платники, у яких дохід перевищує 10 мільйонів гривень за результатами 2012 року, не отримали прибутку, але за підсумками першого кварталу стали прибутковими, то такі платники зобов'язані подавати декларації за фінансову звітність за півріччя, три квартали та рік і сплачувати податок за даними таких декларацій. За рік також звітуватимуть новостворені та неприбуткові підприємства і організації. Нагадаємо, що за неподання або несвоєчасне подання податкової звітності передбачена відповідальність. Зокрема, згідно зі статтею 120 Податкового кодексу, передбачено накладання штрафу в розмірі 170 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. А за ті самі дії, вчинені платником податків, до якого протягом року був застосований штраф, за таке ж порушення – накладення штрафу у розмірі 1020 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Еклезіаст у Коломиї стартував проект, присвячений заробітчанству. В центрі уваги – взаємовідносини батьків дітей, яких розділяють державні кордони. Мета проекту – дослідити та проаналізувати ситуацію з трудовими мігрантами у місті. Деталі від Мар'яни Мацьків. Перший круглий стіл проекту «Еклезіаст» відбувся у неформальній обстановці. Участь у ньому взяли громадські мистецькі діячі та представники відділу у справах дітей. Ініціатор та керівник проекту – львівський художник коломийського походження Андрій Крицун. Діти – це є соціальні, ну так, соціальні сироти, скажімо так. Тобто діти, які мають батьків, але живуть, вчаться, розвиваються тут без виховання батьків. Їх виховує вулиця. І це є така проблема. Ну, як на мене, мені здається, там у нас стоїть в ланці, напевно, перших таких проблем, але, на жаль, її не сприймають як проблему. І цей проект буде спрямований на те, щоб висвітлити і показати цю проблему на прикладі міста Коломиї і висвітлити її, так скажемо, в такому масштабі, як воно є насправді. Проект соціально-мистецький, над ним Андрій працював близько року. І тільки тепер почав втілювати задум у життя. Назва «Еклезіаст» символічна, зазначає художник. «Еклезіаст», в принципі, це є вислів із книги Старого Завіту. Він в перекладі означає «збирач приповідок» або ще той, хто збирає вічі і промовляє на ньому. Тобто така, як на мене, влучна назва. Ми її обсудили з однодумцями і прийняли, в принципі, без прив'язки якоїсь соціально-мистецький проєкт. За тему заробітчанства Андрій Крицун взявся не випадково. Його вразила статистика, згідно з якою Західний регіон, зокрема Івано-Франківська область, займає перше місце в Україні по трудовій міграції. Заробітчанство має безпосередній вплив не лише на сім'ю, а й на місто. І цей вплив не завжди позитивний, розповідає митець. Такою метою нашого проєкту є показати батькам, насамперед, які працюють там за кордоном, як все-таки насправді живуть їхні діти тут без них, і розповісти дітям, як живеться батькам за кордоном. Це є тема ніби не нова, але це є дуже болюча тема, і вона в цьому проєкті буде дуже, скажімо, ми хочемо її більше в деталях показати і знайти, саме головне, намагатися знайти шляхи розв'язання цієї проблеми. Реалізовувати проект Андрієві допомагають його однодумці. Одним з перших долучився до «Еклезіасту» голова громадської організації «Український рід» Андрій Сава. Є основна мета цього проекту, так що щоб все-таки десь звернути увагу і влади, і всіх, кого тільки можна, на те, що щоб цих дійсно створити робочі місця для того, щоб потім забезпечити. Ну це основна проблема, нам здається, що в Україні, щоб немає робочих місць, люди їдуть звідси, і діти, звичайно, тут лишаються без батьківського нагляду. На першій зустрічі учасники обговорили головні завдання проекту та розділили обов'язки.
Продовж року вони мають детально дослідити тему заробітчанства у Коломиї, провести низку зустрічей, відзняти документальний фільм, а також на основі арт-терапії, яку проводитимуть з дітьми, сформувати мандрівну мистецьку виставку. Проект міжнародний, тому все відбуватиметься як в Україні, так і за кордоном. Обласна молодіжна патріотична науково-пізнавальна програма «Чорний ліс» відзначила своє 20-річчя. Урочистості відбулися у лікувально-оздоровчому комплексі «Прикарпатські зорі». Участь у заході взяли кращі команди районів, запросили на ювілей і людей, які стояли біля витоків програми. Приїхали на свято і керівники Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, а також очільники Коломийщини. Детальніше про подію наш кореспондент Богдан Малецький. Вже втретє свої змагання чорнолісівці проводять на Коломийщині. Зліт 2013-го – ювілейний. Цьогоріч програмі виповнюється 20 років. Організатори вирішили відзначити річницю урочисто. Запросили на свято і людей, які були серед тих, хто організовував програму у 90-х роках. Серед них і заступник першого коменданта табору, а нині депутат Івано-Франківської міської ради Олег Войтичук. Я хочу подякувати організаторам за те, що запросили нас, перших чорнолісівців, на сьогоднішнє святкування. За те, що підтримуєте цю традицію, за те, що тримаєте в голові ту ідею, яка свого часу не була назовні. Я пригадую 20 років тому, тоді, коли ми організовували перший рейдовий табір, трьохтижневий рейдовий табір, тоді, коли було дуже багато незвіданого, дуже багато було такого, що могло нажахати, але ми пройшли цей табір. І найголовніше, що залишилася, власне, ця ідея, яка тепер розвивається, і я гадаю, що буде мати своє щасливе подальше продовження. Очільники Коломийського району на урочистостях висловили бажання якомога частіше приймати у себе такі заходи. Вони відбуваються в рамках програми президента України. Голова адміністрації Михайло Негриш та заступник голови районної ради Михайло Угорський зазначили, що і надалі підтримуватимуть таку програму на Коломийщині. Про 20 років від того дня, коли почала діяти організація «Чорний ліс». Це і хвала цим людям, які на сьогоднішній день підняли саме патріотичні сили, які є на теренах Івано-Франківщини, а саме в числі тому, що є на Коломийщині. Ми сьогодні з вами святкуємо, це прийшло ціле покоління. І ми знаємо, чули тільки, що у наші гарні ваші пісні, що Україна – велика держава, яка має велике майбутнє. Це схід, захід, північ, південь, це центр всі разом великої держави, яка знаходиться в центрі Європи. І тому на сьогоднішній день держава має велике майбутнє, маючи такий потенціал молодих людей. Я бачу і хлопців, і дівчат, які бути в перших рядах нашої держави і в майбутньому бути керівниками нашої держави. Від імені депутатського корпусу районної ради прийміть теж щиросердечні вітання з нагоди ювілейного руху. Ми щиро, знаєте, підтримуємо такі ініціативи, такі рухи і вдячні обласній державній адміністрації, управлінню департаменту освіти, науки і спорту в тому, що цей рух підтримується. Ми таким чином зберігаємо ті традиції, які були притаманні нашим дідам, прадідам. Традиції і воля в наших дідів була і традиція нам, воля до незалежної, суверенної держави, яку ми сьогодні отримуємо і сьогодні маємо, і яку ми сьогодні маємо можливість утримувати, підтримувати і розвивати державність і надалі. В молодому поколінні, в ваших звитях, в ваших перемогах, в ваших наукових досягненнях є майбутнє нашої держави. Ми цим гордимося і віримо у вас. За вами майбутнє держави. Щастя вам всіх разів і майбутніх перемог. Погоджується з ними керівник департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Сергій Дерев'янко. Він впевнений, що із юнаків і дівчат, котрі пройшли школу Чорного лісу, виростуть справжні патріоти нашої країни. Тому особисто поздоровив всіх присутніх та запевнив, що влада і надалі підтримуватиме молодіжну патріотичну програму. Я хотів насамперед передати вітання від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Шунюка, який просив передати слова щирої підтримки патріотичної акції, яка проводиться сьогодні, побажати всім наснаги, творчих перемог і хай переможе сильніше. Я хочу висловити сьогодні в першу чергу щиро дяки тим, хто стояв біля витоків цього руху. Їх
було небагато, їх сьогодні троє серед нас, та чи ще хтось під'їхав? Троє серед нас. Це люди, які зробили дуже велику справу, за якою є майбутнє. Я хочу висловити шану, вдячність тим, хто стоїть сьогодні в рядах учасників свята, наших юних друзів. Вони зробили багато, вони стали, по-перше, кращими в районі. І нам би хотілося, щоб всі, без винятку, діти в школах стали учасниками цієї акції. На заході відзначили всіх керівників програми різних років. Дві нагороди отримав і легенда Чорного лісу, гвіздичанин Михайло Бальцій. Він брав участь практично у всіх програмах за 20 років. Я щиро вас вітаю на цій слобідській землі з цим прекрасним днем, з початком 20-го нашого змагання «Чорний ліс». Я згадую ті перші змагання. Правда, мені не довелось бути на першому, бо я не знав, а вже починаючи з третього. Я дуже пишаюсь тим, що я був знайомий і працював поруч з першим комендантом. Я думаю, що він був і натхненником цієї організації «Чорний ліс» Андрусяком Павлом. Тому я бажаю вам пошукової роботи, легких рюкзаків, походами, знахідками, працювати і далі на цю благородну справу. Привітали на урочистостях і родину Прокопових, яка вже втретє приймає у себе молодь у таборі. Чорний ліс неодноразово ще відбуватиметься на Коломийщині, запевнили на заході. Зі Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Підійшов до завершення відпочинок у дитячому оздоровчому таборі у Дорі. Канікули з Богом вже вкотре організовує благодійний фонд «Карітас». Як підростаюче покоління скріплювало в Карпатах свій дух і тіло, бачила наша знімальна група. «Канікули з Богом» уже четвертий рік поспіль організовує благодійна організація «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Цьогоріч табір переурочений 1025-літтю хрещення Київської Русі. Наша щорічна така ініціатива табору «Канікули з Богом» виникла, по-перше, з потреби, яку ми бачимо навколо. Діти, насправді не всі діти мають можливість відпочивати, оздоровлюватися в державних закладах, не всі діти мають можливість оздоровлюватися, коли це роблять інші організації. І ми виступили з такою ініціативою зробити табір за доступною ціною для всіх бажаючих, для всіх жителів міста Коломиї, котрі бажають туди відправити дітей, а так само для нашої єпархії, бо це так само діти не тільки з Коломиї, а так само з Городенки, з Отині, з інших куточків, з Косова. Головною метою табору є наближення дітей до Бога, стверджує директор табору Тарас Бучовський. Для цього є ранкова та вечірня молитви, акафест, а також християнські науки для дітей. На останніх діти отримують відповіді на усі запитання, які їх цікавлять. Це є християнський табір, і основна мета – це наблизити дітей хоча б трішки до Бога. Ніби знаємо, що таке християнство і що ми християни, але, на жаль, дуже далеко від Бога знаходимося, бо перешкоджає спілкування з Богом і комп'ютери, і різні ігри комп'ютерні. Зараз дуже багато чого всякого такого є, що придумав ніби наш технологічний прогрес, що ніби нас зацікавлює і відтягує від чогось такого справжнього, що є істинним і буде істинним і залишатися. І тобто тут діти мають змогу собі то все залишити позаду і наблизитися побільше до Бога, до спілкування з Богом. Особливу увагу вихователі приділяють поєднанню духовного та фізичного розвитку. Навіть молитви мають деякі танцювальні елементи. Цьогоріч діти особливо активні, зазначає один із постійних вихователів Артем. Передусім важливо є тому, що кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. І якщо ми дійсно є рухливими, то це нас спонукає подбати про якийсь духовний розвиток. Якщо ми є млявими, нам важко задуматися, важко зосередитися на духовних речах. Масштаби табору з року в рік зростають. У 2013-му мали змогу відпочити та оздоровитися 55 дітей, коли минулого року всього 38. Всі вони віком від 7 до 17 років. Чимало хлопців і дівчат залишалося на два заїзди. Нам дуже подобається цей табір. Ми їздимо, я їжджу
другий рік поспіль. І мені дуже подобається в цьому таборі, тут активні діти і багато знайомств. Тут дуже весело. Тут є річка, гори. Свіже повітря, ходимо в магазин, робимо майстер-класи, що ще сказати? Співаємо акафіс кожного вечора. Зранку і вечора ми йдемо в церкву, молимося, в обід гуляємо, маємо вільний час. Тут гарно, гори, природа, свіже повітря, граємо в різні розважальні ігри. Христина відвідує табір кілька років поспіль. Нині вона в таборі, як волонтер. Насправді дуже весело і завжди можна знайти нових друзів, вихователі неймовірні, і деякі діти навіть залишаються на другий заїзд. І оскільки я з друзями вже досить часто відвідую цей табір, ми вже навіть стали вожатими тут. І гадаю, що це дуже класно і неймовірні емоції. Табір «Канікули з Богом» уже має своїх прихильників і чекатиме їх наступного року. Антоніна Патраш, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК. Страйкбольний фестиваль «Кубок Буковелю» відбувся на Прикарпатті. Такий захід у Яремчанському районі проводять вже всьоме. Назва цьогорічної гри – «Бродський котел». В ній взяли участь багато гравців з різних країн світу, зокрема Росії, Білорусі та України. Страйкболісти організували 3 команди і змагалися протягом 24 годин. Детальніше в сюжеті. Страйкбол – командна гра, у якій бій ведеться 6-міліметровими кульками із точних копій бойової зброї. Відмінною рисою гри є чесність, адже влучення від 6-міліметрової кульки не залишають слідів на камуфляжі і захисних окулярах, які обов'язкові в цьому виді спорту. Повідомлення про влучення у ділянку тіла цілком на совісті гравців. Так, деякі можуть і не повідомити про влучення, їх називають маклаудами, ті, котрих неможливо вбити. Із правилами гри всі учасники ознайомлені. Фактично існує три сторони. Це є перший український фронт, радянські війська, німецькі війська разом з СС Галичиною і війська УПА. Вони розташовані по деяким точкам, є у кожного свої бази, є у кожного свої завдання. Навіть зараз ми не знаємо свого завдання, воно буде вже розкрито конкретно на базі. А також є рейдовики з трьох сторін. От у них, скажімо так, найважче завдання, тому що вони за весь час мають пройти біля 40-50 кілометрів. Тобто пересічної місцевості. Це і гори, і долини, і річки. Тобто багато всього цікавого. Страйкбол – екстремальний вид спорту. Це, по-перше, активний відпочинок, по-друге, це командна гра. Людина, яка не вміє працювати в команді, не зможе грати і тут. І що найважливіше, учасники повинні бути чесними. Якщо в пейнтболі там є фарбою, попадається, і це видно відразу, то в страйкболі маленькі шарики, 6 мм, і просто людина, коли в неї попадають, сама має підняти руку і вийти. Знову, це гра не тут, це чесні, відкриті люди і командні люди грають. Тут не обмежена територія, тут відтворюються військові якісь операції, військові події, в тебе не обмежено. Тобто взяти це все відстань, то ми зараз знаходимо за цей день, за ці сутки, я не знаю, так само десь біля 30 кілометрів, вверх-вниз, вліво-вправо. Більше 200 страйкболістів приїхали до Карпат, аби взяти участь в цій грі. Деяких із них налякає відстань у 2000 кілометрів. Знайомимося з командою з російського Ярославля. Вона відрізняється від інших тим, що тут є дівчина. Нравиться мені цей вид спорту. У нас одна команда. Займаюся страйкболом 4 роки. Все нравится. Чому це подобається? Ну, я лично офіцер запасу. Не відпускає армія, розумієте? Хочеться адреналіну, хочеться острих відчувань. Опять же, большую возможность приобрести новых друзей, расширить, скажем так, кругозор. Занимаясь страйкболом, я побывал в таких городах, в таких странах, в которых, наверное, будучи обывателем, наверное, не побывал бы. Багато гравців – українці. Є команди з Тернополя, Києва та інших міст. Хлопці в повній амуніції, готові до ледь нереальної війни. Кажуть, це цікаво і незвично. Це наше хобі. Ми це любимо грати, тому що ми цим самим відпочиваємо. Це для нас як спорт. Є люди, які грають нечесно, але оскільки це гра все-таки, то потрібно дотримуватись правил гри і грати чесно.
Серед гостей помічаємо відомого українського телеведучого та шоумена Сергія Притулу. Він тернополянин, відповідно, грає за свою рідну команду. Сергій розповідає, страйкбол має свої особливості. Замінити цю гру іншою неможливо. Принцип гри мені дуже подобається. Це гра на чесність. То на відміну від пейнтбола, де в тебе потрапляє куля з фарбою і видно, що в тебе вцілили, тут, якщо ти влучив у суперника, суперник просто підіймає руку, якщо він чесний, правдивий, і йде. А якщо він Маклауд, як ми називаємо таких, хто не зізнається, що не влучили, то ми цю людину відлучаємо від гри. Тут всі свої, тому тут дуже затишна, приємна атмосфера. З Коломиї на фестиваль приїхали і коломияни. Члени команди Гуцули вражають гарними товариськими стосунками і тим, що вміють грати на трембіті. Почали займатися страйкболом з 2005 року. З колегами на роботі займалися пейнтболом, але прочитавши в інтернеті, побачили, що є набагато цікавіше, набагато реалістичніше. В принципі, ті роки було модно грати Counter-Strike. То цікаво, але це порівняти не можна, бо в принципі схожість є, що є завдання, що треба там. Ну, різні завдання виконувати, але тут все ти робиш в реалістичному часі, реалістична зброя, вантаж, все як на справжніх бойових діях. Бродський котел – це відтворення історичних подій, які відбулися на Тернопільщині під час Другої світової війни. Як і тоді, тепер на Буковелі виграла сторона Перший український фронт. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що новини телеканалу НТК ви маєте можливість переглядати на нашому сайті ntktv.ua. Прощаємося з вами до завтра. Слідкуйте за подіями з нами на телеканалі НТК. Хай щастить! Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 5 серпня 1899 року, у місті Ромнах на Сумщині народився Борис Антоненко Давидович, син Дмитра. Письменник, перекладач, вояк Української Народної Республіки. За свою діяльність майже два десятки літ він рубав ліс на засланні в Красноярському краю. Був заарештований 1935 року. Серед його фронтових побратимів був Петро Кузик, який проживав у Коломиї. Починаючи від 1958 року, давня коломийська інтелігенція завжди радо приймала в себе відомого українського літератора Антоненка Давидовича. Тут таємно проводили так звані коломийські літературні вечори, де, очевидно, мовилося не тільки про красне писемство. Серед свідомих мешканців варто назвати також і родину поета Малетія Кічури, в якої теж ледь не щороку гостював Антоненко Давидович. Теплі стосунки з коломийцями старшої генерації підтримувалися літератором аж до його смерті 8 травня 1984 року. Прийде час і здвигнеться Кубань, спалахнуть Мукачів, Коломия, зчервоніє Полтава від заграв повстань, і Одеса, і Харків, і Київ.